Тим часом наймолодших спортсменів України провели на юнацьку олімпіаду 2018. 55 юних атлетів віком від 15 до 18 років боротимуться за звання найкращих на планеті у 22 видах спорту. Найпрестижніший спортивний форум у світі відбуватиметься з 6 по 18 жовтня в аргентинському Буенос-Айресі. Проводжали олімпійців і журналісти «Правда тут». Як це було, дивіться просто зараз. Урочиста церемонія відбулась на базі олімпійської підготовки у Конча-Заспі, що під Києвом. На цьому ж місці відбулися останні тренування спортсменів. Це дійсно дуже такий важливий крок в житті наших юних олімпійців, тому дійсно хотілося б нам побажати їм, щоб на їх дорозі була вдача, щоб вони змогли проявити свої кращі якості. Попереду у юнаків 20-денний чемпіонат світового класу. Тренувались добре, в хорошому режимі. Підійшли правильно. Хвилююся, є такі переживання, що не підвести нікого, щоб самі виступити добре і щоб представити гарну Україну. Ну, я дуже рада такій нагоді, і тому я зараз тренувалася, робила все, що можливе, а в Аргентині вже буду робити те, що неможливе. Ми їдемо туди з одною ціллю – виграти золото. Підтримати своїх приїхали і вже відомі у світі українці. Вони ж певні, попереду в молодого покоління великі перспективи. Це така дуже вагома сходинка в підготовці до дорослих олімпійських ігор. Взагалі нація дуже талановита, багато видатних спортсменів, глибокі традиції спортивні. Тому я вважаю, що на цих олімпійських іграх ми достойно представимо нашу країну. Свої найкращі побажання висловили й урядовці. Віце-прем'єр-міністр України передав молодим олімпійцям письмове вітання від президента і повідомив, що на них лежить відповідальність за усю країну. Це ті, хто буде нести майбутню спортивну славу нашої країни і естафету у старших переймуть на себе. Я не маю жодних сумнівів у тому, що наші українські спортсмени найталановитіші. Українська команда буде представлена 55 учасниками у 22 видах спорту. Усього на третіх юнацьких олімпійських іграх в аргентинському Буенос-Айресі змагатимуться 3998 юних атлетів з 206 країн світу. Арман Лазарян, Павло Мельник. Новини «Правда тут».